Tim, what are you doing? I am washing my kitchen floor. Ольга Васильковська та Ольга Шип – подруги. Жінки кажуть, заняття з англійської мови відвідують більше 4 років. Ці заняття мені потрібні, так як є вислів, що скільки мов ти знаєш, стільки разів ти людина. Ну, крім того, я ходжу сюди на польську мову, також є викладач. Ольга Шип розповідає, англійську мову вивчала у виші. Тоді використовувала лише підручники. Зараз, каже, вивчає мову також за допомогою аудіо та відеоматеріалів. Я рахую, що англійська зараз необхідна в тому плані, що ви подивіться навіть в Тернополі прочитати назви чи торгових центрів, чи магазинів. Всюди на англійській мові. 66-річна Лариса Бошко до карантину їздила до Угорщини. Каже, там їй знадобилась англійська мова. Щось запитати, як прийти, як навіть в ресторані щось заказати, поїсти, в магазині. Для такого, для побутових таких речей. Також Лариса Бошко вивчає мову, щоб вільно спілкуватися зі своїми онуками, які живуть за кордоном. Сьогодні викладачка англійської Оксана Гуменюк пояснює ученицям тему «Минулий тривалий час». Оксана Гуменюк розповіла про переваги вивчення англійської мови у старшому віці. В них вже немає зайнятості, вони вже більше мають вільного часу, так, і відвідують ці заняття вже заохоченням, тобто не під певним якимось таким примусом. Оксана Гуменюк розповідає, що оцінок своїм ученицям не ставить, а ось домашнє завдання дає, каже, допомагає закріпити знання. We like to learn English. Мирослава Муквич, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.